Тиждень у нас почався з чергових атак іранських безпілотників на об'єкти енергоінфраструктури столиці. Мета країни терориста залишається незмінною. Це залишити українців без світла та тепла. Навряд чи плани Путіна будуть реалізовані. У нас найкраще ППО, яке доводить свою результативність вже. До того ж, кожен українець матиме змогу особисто посилити стійкість вітчизняної енергосистеми. Так вважають в уряді. Головне, що пересічному громадянинові це нічого не коштуватиме. От про таку нестандартну задумку уряду розповіла міністерка економіки Юлія Свириденко на брифінгу в Кабміні. Йдеться, зокрема, про програму обміну звичайних ламп прожарювання на економні LED-лампи. Минулого тижня президент України Володимир Зеленський звернувся до наших партнерів із закликом взяти участь і у фінансуванні цієї програми. І мова йшла про заміну 50 мільйонів ламп в оселях українців. І така заміна, за нашими підрахунками, за підрахунками «Укренерго», зможе заощадити 1 гігаватт електроенергії в пікові навантаження. І насправді це майже половина наявного нині дефіциту електроенергії. Ініціатива, визнаємо, оригінальна і не така вже й безглузда. За даними «Укренерго», 40% електроенергії в Україні споживається домогосподарствами. При цьому домогосподарства на 80% використовують старі лампи розжарювання. І тому очікується, що заміна 50 мільйонів таких звичайнісіньких ламп дасть економію 1,5 гігаватта потужності в піковий період. Це половина наявного дефіциту в системі на сьогодні. Така ініціатива вже отримала підтримку. Було проголошено, що Європейський Союз надасть Україні грантову підтримку на закупівлю 30 мільйонів LED-ламп. І програма вона передбачатиме, що буде здійснено безкоштовний обмін кожним громадянином 5 ламп розжарювання на економні LED-лампи. Отже, кожен, хто візьме участь в програмі, по суті, допомагатиме збалансувати нашу енергосистему, ну і точно забезпечить її стійкість. На першому етапі програми постачальниками ламп швидше за все виступатимуть європейські компанії. Далі Мінекономіки розраховує залучити до програми й українських постачальників, що було би дуже правильно. Закупівлю перших партій ламп буде здійснювати Єврокомісія. Закупівлю і поставку України. Зараз триває тендер. Є тендер від Європейського Союзу, є тендерні вимоги. Одним із тендерних вимог – це наявність достатньої кількості продукції на складі, можливість швидкої доставки в країну. І один з вагомих таких вимог Євросоюзу до постачальників – це можливість поставити в Україну обсяг 13 мільйонів ламп вже в січні місяці. Тому у нас, я так розумію, що з великою долею вірогідності це хтось буде з європейських виробників, які мають ці склади і мають можливість поставити такий великий обсяг. Зараз ми, окрім Європейського Союзу, які оголосили про те, що вони готові закупити перші 30 мільйонів ламп, і окрім французьких партнерів, які під час заходу в Парижі оголосили про те, що вони готові долучитись до цієї ініціативи, до якої закликав президент України 5 мільйонів ламп, ми шукаємо насправді ще додаткові можливості і ресурси, грантові ресурси для того, щоб профінансувати решту 15 мільйонів ламп, тому що все-таки ми розраховуємо, що у нас 50, саме заміна 50 мільйонів ламп може дати найбільший ефект і економію. І от коли ми будемо залучати ці додаткові кошти на закупівлі решти 15 мільйонів ламп, ми будемо робити все можливе для того, щоб український бізнес, виробники могли прийняти участь в цих кампаніях. Технічно обмін буде здійснюватися за попередньою заявкою у відділеннях Укрпошти. Громадянин приходить з паспортом, приносить старі лампи і йому навзамін віддають нові – по 5 штук в одні руки. Першими таку можливість отримують жителі великих міст, що зрозуміло. Обміняти лампи зможе громадянин України, якому виповнилося 18 років. Йому потрібен для цього буде паспорт, і одна людина зможе обміняти 5 ламп.
Ми зараз розробляємо постанову Кабміну і весь порядок для того, щоб вам дати більш деталізовану інформацію, яким чином буде здійснюватися цей обмін. Велика державна програма, яка буде реалізовуватися в всіх містах України, з великою долею вірогідності ми почнемо реалізацію з великих міст, де є найбільше споживання електричної енергії домогосподарствами з Києва, з Одеси, з Дніпра, з Львова. Далі наступним кроком, звичайно, що програма буде розширена на всю Україну. Ідея заміни ламп прожарювання на LED-лампи в промислових масштабах в Україні не нова. Довгі роки вона періодично озвучувалась, обговорювалась з чиновниками, енергетиками, але так і не була втілена. Оскільки українці, на жаль, не мали звички рахувати і економити. Тепер, очевидно, доведеться. Власне, в уряді і розраховують, що зараз у людей з'явиться відповідна мотивація. На нашу думку, навіть якщо програма спрацює на 50%, її можна буде вважати успішною. Хоча б з точки зору формування культури заощадливості.